Багато людей вважають сонцезахисні окуляри модним аксесуаром та забувають, що їхнє головне призначення – це захист очей. Ультрафіолет, він здатний поражати не тільки зовнішню структуру ока, він може проникати і всередину ока. Зовні це може проявлятися кератопатіями. Це коли людина відчуває світлобоязнь, сльозотечу, різь в очах і так далі. Коли ультрафіолет попадає всередину, пошкоджується кришталик. Цей кришталик – це є лінза у оці, через яку людина дивиться. Вона в ідеалі має бути прозора. І відповідно може пошкоджуватися сітківка. Основний шар ока, від хорошого стану якої залежить гострота зору. Щоб зберегти свій зір якнайдовше і захистити себе від шкідливого впливу ультрафіолету, варто вміти правильно обирати окуляри. Перше правило – окуляри мають бути придбані у сертифікованій оптиці. Купуючи дешеві окуляри на ринку, ви підштовхуєте себе на великий ризик. Тому що на ринку продаються дешеві окуляри, які не пройшли сертифікацію, вони є лише готовими, готовий пластик. У нас в оптиках є лише сертифіковані окуляри. Перед тим, як ви приходите до нас, ми перевіряємо вам зір, проводимо комп'ютерну діагностику, проводимо корекцію зору. Після цього лікар-оптометрист виписує рецепт, у якому зазначені всі дані для виготовлення ваших особливих окулярів. Ступінь захисту від ультрафіолетових променів – найважливіша характеристика, адже саме вона підтверджує той факт, що окуляри є сонцезахисними. У нас є апарат, який показує степінь захисту окулярів. Так, дивіться. Так, бачите, окуляри затемнилися. Ось як бачимо, максимальний рівень захисту від ультрафіолету. Іншою важливою характеристикою є категорія затемнення лінзи. Нульовий та перший тип затемнення підходить для всіх людей. Друга категорія – для неактивного сонця, тобто для похмурої погоди. Третій тип – універсальні, тобто вони підходять для нас всіх, для міста. І четвертий тип – це екстремальний фільтр. Вони підходять для підйому в гори, де є більше ультрафіолету. Якщо говорити про аспект візуальний, то окуляри повинні бути зручними і підкреслювати усі особливості вашої зовнішності. Для круглої форми обличчя краще вибирати оправи темних кольорів, тому що вони візуально звужують обличчя. Це можуть бути прямокутні, заокруглені, квадратні форми. Для овальної форми обличчя підходять майже всі види окулярів, окрім великих масивних. Для прямокутної і трикутної форми обличчя підходять великі масивні оправи, заокругленої форми, прямокутної форми. Для квадратної форми обличчя можуть бути заокругленої форми, авіатори. Сертифіковані і якісні окуляри – задоволення безпечне, але не дешеве. Та саме зараз ви можете скористатися знижками, які діють у iMed оптиці у Мукачеві за адресою вулиця Кирила і Мефодія, 24. Не пропустіть можливість придбати брендові сертифіковані окуляри, які збережуть ваш зір якнайдовше.